Вітаю, студія на виїзді з Ірпеня. Поліція дійсно перевіряє безліч автівок. Це пов'язано з тим, що сьогодні зали Ірпінського суду втік небезпечний злочинець, який вчинив кримінальне правопорушення. Поліція зупиняє автівки вибірково, за яким алгоритмом – невідомо, але через це на дорозі утворилися затори і в бік Києва нині доволі проблематично добратися. Що ж до злочинця? Відомо, що він уродженець Азербайджану. На вигляд йому 40-45 років, він має невеликий зріст. Нині поліцейські просять всіх тих, хто побачить людину схожу на нього, звернутися на гарячу лінію 102.